Вже другий рік українці живуть в новій реальності, де маски стали необхідним аксесуаром, а запах антисептика іноді відчувається сильніше за парфуми. Страх за власне здоров'я змусив звикнути до нових реалій, адже коли йдеться про життя, вибір не стає. 7 квітня у світі відзначали Всесвітній день здоров'я. Його не купиш за гроші та не виграєш лотерею. Як бути здоровим? Далі в сюжеті. 21 століття диктує свої правила. За шаленим темпом життя люди часто не звертають уваги на стан власного здоров'я. Більше встигнути, більше заробити, більше. А про здоров'я потім подбаємо. Ми спитали в українців, як вони стежать за здоров'ям. Спати в нужне время, їсти здорову пішу, гуляти на воздухі, як ми гуляємо. Менше переживати і більше радувати себе якимись положительними емоціями. Спортзал не менше, ніж 3 рази на тиждень, це точно. І постійне заняття спортом, фізична підготовка. Більше овочів, менше м'яса, менше жирів. Прогулки, як я зараз займаюся, здорове питання і сон. Не защелачувати організм, поменше м'яса, хліба і побільше зелені. Я думаю, що правильне харчування, мабуть, перш за все, здоровий спосіб життя, не вживання алкоголю, наприклад. Там шкідливої їжі, я знаю, що молодь дуже любить, там чіпси, всякі сухарики. Займатися спортом, вживати здорову їжу. Всі як один знають, що правильне збалансоване харчування в поєднанні зі спортом – запорука міцного здоров'я. Ілона – майстер спорту міжнародного класу з вільної боротьби. Дівчина розповідає, що спортом живе з самого дитинства. Тренування чи не кожного дня, тож як можна не знаходити час на фізичну активність – не розуміє. Спорт для людини – це сила та краса та здоров'я. Все, що пов'язане з спортом, для людини дуже, дуже корисно, скажу так. Це надає впевненості в собі, надає фізичної сили та духовного розвитку. Але про стан людини каже не тільки її режим харчування чи кількість тренувань на тиждень. Існує таке поняття – психічне здоров'я. Це певний стан благополуччя, при якому людина може спокійно реалізовувати свій потенціал, легко долати щоденні стреси і бути задоволеною життям. На жаль, статистика каже, що кожен третій українець взагалі має ризик захворіти на психічні розлади. Піклуватися про свій сон в першу чергу – це така основа психічного здоров'я, це наш сон. Про сон, про регулярне харчування, корисне харчування, про фізичне навантаження дуже важливо, навіть при депресії, коли відбувається лікування депресії, медикаментозна або психотерапія, існує рекомендація, будь-яка фізична активність мінімум 30 хвилин обов'язкова. На стан психічного здоров'я впливає наше оточення і вміння тримати баланс між роботою та відпочинком. Психолог каже, культ трудоголізму, що за останні декілька років набрав шаленої популярності, у суспільстві нічого гарного не несе. Надважливо працювати в міру. Чинники, які можуть свідчити про те, що щось не в порядку з психічним здоров'ям. Порушення сну, порушення харчування, труднощі з комунікацією з людьми, небажання спілкуватися з людьми, уникання комунікації з людьми, труднощі у роботі, немає сил, енергії взагалі на роботу, і робота виконується неефективно. Можливо, вам знайом стан постійної напруги чи тривоги, немає настрою, як звичайний ваш стан. Це не норма. Ба більше, організм каже, зверни на мене увагу. Поки локдаун, життя трішки збавило те, може, це той самий момент, коли є час на себе. Є час почути себе та своє тіло. Можливо, передивити свої харчові звички. Або ж нарешті додати заняття спортом у своє життя. От щодо останнього. Топ-3 найефективніші спортивні вправи для дома. Топ-3 вправи для людини, звичайно, яка може робити вдома, це присяди звичайні, де задіяні групи м'язів сідниць та ноги. Друга вправа – то є планка, де задіяні м'язи всього тіла, працюють і руки, і прес, і спина, і ноги. І третя вправа – то є віджимання від лавки звичайної, або то може бути диван вдома. Тож будьте здорові як ззовні, так і зсередини. Аліна Гирюш та Дмитро Поднюк, Олег Стойчик. Новини «Правда тут».